Ви слухаєте радіо «Голос столиці», в студії з вами Микола Матвієв. Присутність міжнародного контингенту на Донбасі, а також його представництво вчора обговорювали політики та експерти під час круглого столу «Миротворча місія ООН. Можливості і ризики для безпечного світу». Це перший захід національної платформи «Діалог про освіти і безпечної реінтеграції». Творцями платформи виступили кілька українських громадських організацій, а партнерами стали Міністерство з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб України, парламентський комітет з питань прав людини, а також зовнішньополітичні відомства Швейцарії та Фінляндії. Головна мета цієї ініціативи – створити відкритий позапартійний майданчик для обміну думками. Першою темою обговорення стали миротворці на Донбасі. Про те, чи потрібна миротворча місія, в якому форматі вона може існувати. Про це в ефірі «Голосу столиці» будемо говорити протягом найближчої години. В студії в нас в гостях сьогодні міжнародний експерт з миротворчої місії ООН, фінський генерал Яко Оксанен. І допоможе нам спілкуватися перекладач Вадим Кастелі. Вітаємо вас, панове. Пане генерале, вас вітаємо. Пане Вадиме, в нашій студії, так. Сьогодні будемо працювати з перекладом. Будемо сподіватися, що встигнемо освітити ті питання, на які, зокрема, розраховуємо. Почнемо, мабуть, з самого заходу. По суті, пане генерале, відбувся вчора перший круглий стіл національної платформи «Діалог про освіту і безпечну реінтеграцію». Якщо можна, певні враження. Ось подібна платформа, на вашу думку, наскільки є ефективним заходом задля обговорення ось питань саме такого рівня? For me, it was a very positive experience, and the discussion level we had was really the right one. Для мене досвід був дуже позитивним, і рівень обговорень був правильним. I was not proposing, but discussing with our friends, for instance, one idea how to inform people in the occupied area what this kind of mission might mean. Я не те, що пропонував, але ми все-таки одне з питань, яке ми обговорювали з друзями, це як інформувати мешканців окупованих територій про те, що може означати така миротворча місія, якою вона може бути. А при цьому запит на ось таку інформацію, чи існує він на окупованих територіях, чи є певні, чи то дослідження, чи то інформація з цього приводу? This is the question I'm wrong person to answer, and I'm sorry I don't have a proper answer for this. Я не та людина, яка може відповісти на це питання, перепрошую, нема у мене інформації. This proposal is based on my experience, saying that UN peacekeeping mission should never go to the place which is not properly informed before. Але це основується на моєму попередньому досвіді, згідно яким миротворчі місії ООН не повинні відправлятися туди, де до цього не було надано ніякої інформації. And the second issue we discussed quite long was the mandate, because to discuss about how many soldiers, I have heard numbers like 20,000 is enough. I think this discussion should be turned to the mandate, saying how many we need. А друге питання, яке ми дуже довго обговорювали, стосувалося мандату. Мандату, яке дає Рада безпеки ООН на проведення такої миротворчої місії, бо всіх цікавлять цифри. І всі питають, чи, наприклад, 20 тисяч солдатів цього буде достатньо чи ні. Я думаю, що це неправильний підхід. Я думаю, що починати треба зі зворотнього боку і думати, скільки нам буде потрібно для виконання задач. І знову таки, пане генерале, вже в експертному середовищі після самої події щойно пролунали цифри там про 10 чи то 20 тисяч миротворців на Донбасі. Одразу почали наші експерти українські говорити про те, що в першу чергу треба зрозуміти, яка їх буде місія на Донбасі, а не скільки їх буде, а їх вже кількість, скажімо, не настільки важлива. І найперше питання, яке треба обговорювати. Щодо місії миротворців, чи багато думок було на платформі, чи багато їх пролунало? We heard a couple of questions. All of them practically are quite familiar, because in UN peacekeeping division and in the organization in New York, they have a kind of list of basic tasks for UN peacekeeping mission based on what kind of mandate is
negotiated in Security Council. Ви знаєте, звичайно, багато думок з цього приводу лунало і різне питання, але насправді відповіді на них є почасти вже готовими, тому що в тому відділі Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, який займається організацією миротворчих місій, фактично є вже майже такий готовий перелік тих завдань, які можуть входити до стандартної місії миротворчої операції. So, once again, my experience when establishing a peacekeeping mission, the vital question is what kind of mandate, what this kind of mission should do, what it shouldn't do, and the composition of the mandate or the force which is fulfilling the mandate is the secondary question. Ви знаєте, виходячи з мого досвіду, знову ж таки, найголовніше питання – це, власне, те, що буде записано в мандаті. Що має робити ця миротворча місія і чого вона не має робити. А уже хто буде входити до тих миротворчих сил, які будуть виконувати цю місію. Це фактично вторинне питання. Ну, знову таки, в якій кількості буде залежати від того мандату, від поставленого завдання, про те, яким чином буде укомплектована сама миротворча місія, яку, знову таки, техніку будуть мати, які повноваження, це зрозуміло. Пане генерале, питання з тим, чи актуальності самого питання присутності миротворців на Донбасі, чи відомо вам, обговорюється воно на міжнародному рівні, чи це, скажімо, дискусія на рівні ось лише України, так як внутрішні питання обговорюються, наскільки питання миротворчої місії на Донбасі має міжнародний розмах? My knowledge about this, how large this is discussed in New York, in the UN organization and internationally in Europe, I have no exact answer for that. Знаєте, щодо питання того, наскільки широко обговорюється зараз питання, чи в Нью-Йорку, чи де в Європі, у мене точної відповіді на це немає. What I am saying is that should be discussed, and the reason is that it should be discussed first in Ukraine, in host country. Але я кажу про те, що це питання обов'язково має обговорюватися. І, звичайно, перш за все в Україні, в країні, що прийматиме місію. And I believe United Nations and other partners, I call United Nations partner in this peacekeeping area. So they want to know what the host country wants, and Ukrainian officials and experts and the society should be very alert to take part of this discussion, to have the best possible mandate for Ukraine. Звичайно, ООН і інші партнери, а я вважаю, що ООН тут є, безумовно, партнером для України в такій справі, вони дуже точно хочуть знати, що саме очікує Україна, що думає про це Україна. І тому і представники державних органів, і експерти, і взагалі суспільство, вони мають достатньо добре над цим попрацювати, щоб в результаті умови мандату були виписані якнайкраще. Ви слухаєте радіо «Голос столиці». В студії з вами Микола Матвієв. В ефірі «Голосу столиці». Сьогодні ми у цій годині продовжимо говорити про обговорення питання присутності міжнародного контингенту на Донбасі, а також його мандату. Нагадаємо, що нещодавно, ось буквально вчора, відбулася діалогова платформа під час круглого столу «Миротворча місія. Можливості і ризики для безпечного світу». На Заході, зокрема, говорили про те, яким чином можуть працювати миротворці на Донбасі, наскільки це зараз вчасний захід, яким чином може формуватися міжнародна підтримка у цій сфері для України. Обговорюємо ми це питання в студії «Голосу столиці» з нашим гостем, міжнародний експерт з миротворчих місій ООН, фінський генерал Яко Аксанен в нашій студії. Пане генерале, давайте повернемось таки до самої проблематики. Питання в тому, наскільки, виходячи з вашого досвіду, те, що відбувається на сході країни, наскільки можна вважати якоюсь стандартною ситуацією? Чи схожа ситуація на сході України на такі обставини, в яких, наприклад, працювала якась відома миротворча місія? I should study more about this situation on ground. I haven't been part of the
any team studying this situation in eastern Ukraine. Чесно кажучи, мені треба, напевно, було б дослідити ситуацію на сході України більше, бо я поки що не брав участі в роботі якихось груп, які її досліджували. But what I think I know is that same elements exist in all crises. There's not that kind of concept crisis anywhere. They are so different compared to each others. Але з того, що я знаю зі свого досвіду, можу сказати, що хоча є, звичайно, спільні елементи в усіх кризових моментах, але все-таки жодна криза не є однаковою. Всі вони різні. So, thinking about the UN possible missions, so in UN organization there is quite large, so to say, and deep institutional memory. How this kind of elements can be dealt. Коли ми думаємо про місії, які організовує ООН накопичила доволі велику, знаєте, інституційну пам'ять таких попередніх місій і знає, як їх організовувати. And the central issue here, I say again, I probably said once before, is that the mission is really important, and the mission should include all the elements Ukrainians want to be dealt. І, як я вже казав, найголовніше, щоб ця місія включала всі ті фактори, всі ті елементи, які в першу чергу потрібні Україні. Пане генерале, скажіть, будь ласка, за вашу інформацію, чи є, окрім Організації Об'єднаних Націй, у когось досвід проведення миротворчих операцій, знов-таки, якого масштабу, де, якщо згадаєте? I have had a pleasure to serve European Union peacekeeping mission, which was in Indonesia. It was a civilian peacekeeping mission, so we didn't carry any arms. Я мав честь працювати в миротворчій місії Європейського Союзу, яка відбувалася в Індонезії. Це була цивільна місія, тобто зброї у нас не було. It was 2005, and interesting also from that perspective that not only European Union but 5 different ASEAN countries took part to the mission. So it was a 50-50 European Union and ASEAN countries to support this mission. Це було в 2005 році, і цікаво було ще й те, що крім Європейського Союзу, там брали участь ще 5 азійських країн. Тобто вони 50/50 ділили, так мовити, цю місію. And it worked perfectly. It took 1.5 hours to fulfill the mission. It was a small mission, but the agreement was so clear that we could do it. І спрацювало все дуже добре. У нас пішло 1,5 роки для того, щоб місія могла домогтися успіху, було укладено угоду дуже чітку, і місія впоралася. Пане генерале, 1,5 роки – досить швидкий час для виконання миротворчої місії. На сьогоднішній день ті місії, які нині тривають у світі, наскільки часу вони займають, наскільки розтягуються? I have a pleasure to celebrate birthday together with this Middle East organization. ANTS, we are the same age, 70 next May. Congratulations. Я наступного травня матиму приємність святкуватиму своє 70-річчя паралельно з однією з таких місій на Близькому Сході, який також буде 70 років в травні. Пане генерале, зрозуміло, що поки певні строки виставляти не можемо, бо обговорюємо зараз і місію, і мандат, і навіть чисельність. Щоправда, чисельність вже говорили про те, що не є основним питанням. Скажіть, будь ласка, наскільки миротворча місія відрізняється, чи має включати в себе місію спостережну, посередницьку? Миротворці у подібних конфліктах, вони хто? Хто зазвичай вони? Those missions I have served in the Middle East, so all observers were active military personnel. Всі ті місії, в яких я брав участь на Близькому Сході, в них були спостерігачі, і всі вони були військовими. Unarmed observers who cover the whole neighborhood of Israel and observing the truce between those neighboring countries and Israel. Це спостерігачі без зброї, які працюють фактично в усіх цих районах навколо Ізраїля, які спостерігають за дотриманням перемир'я між Ізраїлем та сусідніми країнами. Professional young officers and reports go first to Jerusalem, to the HQ of the mission, and Jerusalem is informing New York.
Це офіцери, це військові професіонали, які звітують про все те, що відбувається, перш за все, до штабу місії в Єрусалимі, а вже Єрусалим про це звітує Нью-Йорку. So for this mission, the only way to secure own safety is when the shelling starts to take cover, to go under earth, which they are ready for because their position is quite well fortified. І для такої місії, наприклад, якщо починається обстріл, то єдине, що вони можуть зробити, це сховатися в якомусь бліндажі, наприклад. Що вони і роблять, тому що насправді їхні позиції досить добре укріплені. Пане генерале, питання про те, наскільки важкою є робота самого миротворця, якщо ми кажемо, що це різні люди і формати миротворчих і контингентів, і місій відрізняються. Зазвичай, можливо, статистично, як ви оцінюєте, наскільки люди, які проживають на ось зонах конфлікту, наскільки вони з повагою сприймають роботу миротворців? Наскільки це важка робота, чи доводиться стикатися із неприємними моментами? I'm happy to say that those missions I have been in Golan Heights, in the middle of Golan Heights between Israel and Syria, living together with the local people and village people, inviting me every now and then to a coffee or dinner. It's a normal neighborhood business, so to say. Мені дуже приємно сказати вам, що в ті місії, в яких я працював, наприклад, на Голландських висотах між Ізраїлем і Сирією, в таких ситуаціях ми жили поруч, пліч-опліч з людьми в їхніх селах, які мене будуть запрошувати до себе на каву. Це нормальні сусідські стосунки. And this UNDOF is really a military mission. It's the same situation in South Lebanon at the moment. They have 10,000 soldiers or personnel in different ranks. Ви знаєте, при тому, що це була військова місія, така сама ситуація зараз у місії на Південному Лівані, де більше 10 тисяч миротворців, солдатів, офіцерів, військових. They have 41 nationalities and their cooperation with the local community is something special. І в тій місії беруть участь миротворці з 41 країни світу. І рівень їхньої співпраці, сказати, з місцевим населенням є винятковим. Ви слухаєте радіо «Голос столиці». В студії з вами Микола Матвієв. В ефірі у цій годині ми продовжимо говорити про можливість присутності міжнародного контингенту на Донбасі. Зокрема, цю тему обговорювали на форматі круглого столу на національній платформі «Діалог про світ і безпечну реінтеграцію». На платформі був присутній міжнародний експерт з миротворчих місій ООН, фінський генерал Яакко Оксанен. Пан Яакко Оксанен в нашій студії сьогодні. Нам допомагає спілкуватися перекладач Наталя Мороз. Пані Наталю, вас вітаємо. Долучайтеся до нашої розмови. В попередній частині, зокрема, ми говорили про види миротворчих місій, говорили про те, яким чином, наскільки надовго можуть місії самі розтягуватися. В дискусійному майданчику на національній платформі «Діалог про світ і безпечну реінтеграцію». Зокрема, говорили про формат можливої місії миротворців на Донбасі. Але ж розуміємо, що питання це не є новим. Зокрема, в пана генерала розпитаємо стосовно різниці між різними місіями. Пане генерале, озвучувалися думки стосовно того, що на Донбасі мають присутніми бути представники нейтральної якоїсь сторони, чи то посередники, чи то наглядачі за тим, що відбувається, спостерігачі. Присутня місія ОБСЄ спостережна. Спочатку задля того, аби реалізувати певну миротворчу функцію, пропонували озброїти спостерігачів від ОБСЄ. Потім казали про те, що на Донбасі ефективнішою буде певна поліцейська місія. Виходячи з вашого досвіду, яким чином розраховується і з'ясовується ось саме дотепність того чи іншого формату місії в тому чи іншому місці конфлікту? Okay, so the idea of peacekeeping mission in Ukraine has been discussed for a while, and there were different ideas expressed here as to what would be the best format. So what is the actual difference between different peacekeeping missions, since in Ukraine there was an idea of having, for instance, the observers or kind of mediators. We know that there is a monitoring OSCE mission currently operating in Ukraine, so maybe it would be best to arm the OSCE mission first and then think about something else. So in other words,
is there any difference between different peacekeeping missions, and what would be the best one for Ukraine? Як розраховується, з чого виходять, коли так. And how are we going to come up with some criteria that would be the governing criteria for picking up the best type of a mission for Ukraine? I come back again to this question of mandate, how it's formulated and what is really the task of the mandate. Знову ж таки, я повертаюся до цього питання мандату, як формується мандат і які завдання закладаються до мандату. But history shows in the Middle East, for instance, that when I was talking about this UNTSO organization, unarmed monitoring mission, it's very important and fulfill the criteria what their mandate said, but it's only monitoring. How to put the situation so that the parties really take distance to each others. Usually they don't do it voluntarily, and I should say that this, for instance, in southern Lebanon, 10,000 soldiers, and they are armed for self-defense. They have a certain capacity for power for a show of power as well, so it makes them a bit more credible than only being in the hut and observing what is happening. Я говорив, що існують, звичайно, різні приклади, різні формати таких миротворчих місій. А я вже посилався на приклад Близького Сходу, і це місія УНЦО, яка там була неозброєна. Звичайно, керувалася певними критеріями, які входять до мандату цієї місії, вона виявилася таки успішною. Залежить все від того, як ставляться до цього сторони. Вони повинні зберігати певну дистанцію. Цю дистанцію вони не будуть зберігати добровільно. Наприклад, коли ми говоримо про Південний Ліван, то там 10 тисяч озброєних миротворців. Зброя у них виключно для самооборони, але це додає їм, так би мовити, можливостей і повноважень, і довіри. Це не є лише спостережна місія, на відміну від місії УНЦО, яка була на Близькому Сході. And if I can continue, so it is so clear that no military power can do the work without home country army and other parties' support. That's very clear. I really believe that everybody understands it. І, звичайно, абсолютно зрозуміло, я думаю, що це зрозуміло всім, що жодна місія не може виконати свою функцію, якщо немає підтримки армії, з боку армії, приймаючої сторони, так само, якщо немає підтримки з боку іншої сторони. Я сподіваюся, що всім це зрозуміло. So it's also critical to draft to the mandate and tasks and have a mutual understanding how this cooperation is supposed to function. Таким чином, дуже важливо, надзвичайно важливо включити все це до мандату, чітко виписати завдання, які ведуть до мандату, так само і розуміння того, як буде здійснюватися ця співпраця. Пане генерале, зокрема, давайте згадаємо про доповідь, яку опублікували в ООН. Згідно з цією доповіддю, для врегулювання ситуації на Донбасі необхідно, знов-таки повертаємося до конкретних цифр, 20 тисяч миротворців, а також 4 тисячі поліцейських. Вони повинні бути солдатами з країн, що не входять в НАТО. Чому такі умови? І знов-таки, якщо повертатися до певної кількості миротворців для Донбасу в можливій миротворчій місії, з чого виходять саме в цій доповіді ООН? Let's go back to the report, the United Nations report about the potential peacekeeping mission in Donbass. The numbers, and here I would like you to focus on the numbers that they refer to in this presentation or report is 20,000 of peacekeepers plus 4,000 of police officers. These shouldn't be NATO member states who compose this mission. So what are the criteria for that? And again, how do we calculate the appropriate number of peacekeepers for the mission? In our case, in Donbass case. I might be boring to say that the mandate will bring the authorities in host country and in United Nations to conclusion how many is really needed. 20,000, it is not impossible. I hope it is possible.
to have a number to think about it. But it also is a question how they fulfill the mission. Are they supposed to mainly patrol? Are they supposed to be in different area of the occupied area, or how they do it in a practical way? Знову ж таки, хоча, напевно, вам буде нецікаво це чути вкотре, але я все-таки повторю, що ми знову-таки повертаємося до мандату. І мандат залежить від того, як він буде виписаний, це залежить від ООН і приймаючої сторони. 20 тисяч – це не є неможливим, це абсолютно можлива цифра, щоб від неї відштовхуватись, але більше все залежить від того, як буде виконаний цей мандат. Тобто, що війде до нього? Це просто буде патрулювання, чи вони повинні мати доступ до різних територій окупованих, як вони будуть практично все це здійснювати? Знову питання мандату. Ви слухаєте радіо «Голос столиці». В студії з вами Микола Матвієв. У цій годині ми продовжуємо говорити про певну дискусію довкола можливого введення миротворчого контингенту на Донбас. Зокрема, нещодавно проведена міжнародна платформа, обговорювала це питання. Велика кількість інформації крізь платформу саму пройшла. На платформі серед запрошених гостей був міжнародний експерт з миротворчих місій ООН, фінський генерал Яко Оксанен. Від сьогодні в нашій студії, пане генерале, і продовжуємо розпитувати, зокрема, про подробиці миротворчих операцій. У цій частині нашої розмови, як і обіцяли, почнемо говорити таки про фінанси. Пане генерале, розкажіть, будь ласка, зазвичай, наскільки дороговартісною справою є як така миротворча місія, і знов-таки, чиїм коштом вона має оплачуватися, якщо маємо, звичайно, дві сторони конфлікту, якщо в них є погоджені позиції, можна уявити, що вони і оплачують саму місію. Зазвичай, як це відбувається у світі? So how costly a peacekeeping operation might be? Let's imagine there are two parties to the conflict, and if they agreed upon the terms and conditions, is there a chance that they are going to contribute to peacekeeping mission? So how practically is all this happening when it comes to funding, and who funds that? Now we are more or less on the thin ice. No, I'm not so deep aware about this. I have only a picture about this process. So if we compare to, for instance, UNIFIL operation, which is about 10,000 personnel, it's about 500 million a year. And how this money is built together, it's the 5 permanent members who are the most payers for peacekeeping operation. That's very good to know. Then we have some major countries like other countries like Canada and Japan. They are very, very, so to say, supportive, finance different operations. And then Зараз ми вже переходимо на, так би мовити, тонку кригу, тому що я не так уже добре обізнаний з цим питанням. Я можу тільки загалом охарактеризувати саму процедуру, як це відбувається. Скажімо, якщо ми, до прикладу, візьмемо операцію ЮНІФІЛ, де задіяно 10 тисяч миротворців, така миротворча місія коштує 500 мільйонів в рік. Хто фінансує основні, так би мовити, контриб'ютори до фінансування цієї операції? Це 5 постійних країн-членів Ради безпеки. Так само величезну роль в цьому відіграють такі країни, наприклад, як Канада та Японія. Вони надають велику підтримку. It's really difficult to in short time to explain how this financing is going, but for instance, Finland has 300 soldiers in this operation, and Finnish government is paying the mandate what is something like 36-40 million a year. So it's a collection of different sources, so to say. Дуже важко пояснити за короткий час технічно, як це все відбувається. До прикладу, наприклад, Фінляндія має там свій контингент, 300 миротворців, і ми фінансуємо свій контингент, уряд нашої країни фінансує виконання мандату, це десь коштує нам 36-40 мільйонів в рік. Іншими словами, якщо коротко підсумувати, тобто ці кошти збираються з різних джерел.
Пане генерале, розкажіть нам, будь ласка, на сьогоднішній день можна якусь країну у світі, вважати там найбільшим миротворцем, спеціалісти з якої країни найчастіше беруть участь в миротворчих місіях, найжвавіше беруть участь які країни, знов-таки, в подібних операціях? Чи є можливість, наприклад, у якоїсь з країн з Організації Об'єднаних Націй відмовлятися від участі у миротворчих місіях? General, could you please tell if there is any country who is the most active in peacekeeping operations, who has the best experience of peacekeeping operations? And also, is there any country, or is it possible for the UN member state to say no when invited to participate in peacekeeping operations? The first country I can imagine is Ukraine itself. You have a very good peacekeeping reputation and memory. I have enjoyed Ukraine, for instance, Ukraine helicopter team work in the Southeast Asia. And thanks for that. Перша країна щодо активності, яка мені спадає на думку, так це Україна. Я особисто отримала надзвичайне задоволення від співпраці з вертольотною групою українців, зокрема в Південно-Східній Азії, і дуже вам дякую за це. This question, which country is willing? I think every country is willing to take part to the peacekeeping mission. That's clear. But have they resources? Have they the personnel enough? So it's always considered case by case if they can. I think the will is there, but if they can, that's the question of resources, personnel, education, and of course euros and dollars. Ви знаєте, мені здається, що всі країни прагнуть взяти участь у миротворчих операціях. Інше питання, чи можуть вони, тому що тут додається ще питання ресурсів, можливостей, освіти. Все це вирішується залежно від того, про яку країну йдеться. І не останню роль відіграють, звичайно, тут і євро, і долари ще. Тобто бажають всі, а чи можуть, це вже інше питання. Пане генерале, з огляду на те, що ви сказали, зокрема, про українських миротворців, правильно розуміємо, що у справі миротворчої діяльності, так само, як, наприклад, в лікарській справі, за конфлікту інтересів свої спеціалісти не можуть брати участі у миротворчих місіях на своїй території? You mentioned Ukrainian peacekeepers, and I would probably draw a parallel with the profession of a doctor. Would it be right to say that there could be a conflict of interest if the citizens of the same country would be involved, in peacekeeping operation, handling the conflict on the territory of its country? Similarly to doctors, they are never involved when it comes to the patient who is a relative. Yes, this Ukraine participation, like I mentioned at the beginning, is that the role of the Ukraine army is critical, but to support the mission from distance and the way which is agreed by the mission and Ukraine army, but not to the proper work for peacekeeping on ground. So the question of impartiality is very important here. So any country which is partial for the conflict, some way or other, is usually not accepted to the operation. На початку я вже говорив про ту важливу роль, яку відіграє співпраця української армії з миротворчою місією. Але ця співпраця надається у вигляді підтримки з боку української армії в даному випадку, але спосіб цієї співпраці, все це, звичайно ж, узгоджується, і така підтримка, так би мовити, надається дистанційно. Що стосується самої роботи миротворчої місії на місці, тут, звичайно, найважливішою рисою є неупередженість, і будь-яка упередженість, будь-яка причетність до конфлікту – це неприпустимо для участі в миротворчій місії. Пане генерале, скажіть, будь ласка, а з огляду знов-таки на підбір кадрів для миротворчої місії, для її складання, наскільки є важливим на приналежність тих чи інших спеціалістів до якихось груп інтересів, навіть до якихось країн, бо кажуть про те, що, наприклад, склад гіпотетичної місії на Донбасі не має в себе включати представників з країн-членів НАТО. Ось такі якісь обмеження, вони яким чином формуються? When it comes to the composition of the mission, how would you build up this mission? What would be the personnel that you would include in the mission? Again, when we come to this potential peacekeeping mission on the territory of eastern Ukraine, there is an opinion that NATO member states shouldn't be engaged in it. So in other words, how can we come up with the
setup or composition of the mission, what countries that could be engaged in it? It is a collection of many contingents, and if the decision is, and if mandate streamline the composition of the peacekeeping force, so should follow again this what is written and what is agreed between the member states in the Security Council. Коли мова йде про склад миротворчої місії, знову ж таки ми повертаємося до того рішення, яке було прийнято щодо цієї конкретної місії, щодо того, як виписаний мандат, тому що місія чітко має слідувати всьому тому, що прописано в мандаті, на що було погоджено. Тобто те, що погоджено, і те, що записано в мандаті. Це стосується і складу місії, миротворчої місії. There are, of course, exceptions when we are talking about specialists and special skills which is needed for the mission. For instance, political advisors, security advisors, lawyers, and so on. Mm-hmm. So my experience is that when we have a composition of different nationalities, so if, for instance, NATO is not allowed as a unit, as a mandate, or NATO country as a mandate, so there of course there can be persons from NATO countries to support this. That's not that critical individually and in small teams, but on ground and as an contingent. So if it is said so in the mandate, so that's how it is. Звичайно, є винятки, коли мова йде про окремих спеціалістів чи окремі навички, які потрібні для виконання мандату цієї місії. Зокрема, я маю на увазі політичних радників, радників з питань безпеки, юристів, тобто це вже трошки, так би мовити, інше питання. З мого огляду, з мого досвіду, перепрошую, можу сказати, що, наприклад, якщо говорити про те, що НАТО, наприклад, не дозволяється виконувати мандат місії на місці, то як організації, то окремі представники від країн-членів НАТО можуть надавати якусь допомогу, якусь підтримку як фізичні особи. Це не є таким вже дуже критичним або в невеликих якихось групах. Але коли мова йде про завдання, закладені в мандаті для виконання місії, то все це, звичайно, і робота, яка стосується діяльності місії на місці в країні, яка приймає, то все це чітко прописано мандатом. Small correction, it's not mentioned in the mandate who will be a member of this team. Secretary General will invite the force commander, and the build-up of the unit composition will be done afterwards. Mandate is only saying what they are supposed to do. Я перепрошую, невеличка поправка. В мандаті не написано склад цієї місії, а генеральний секретар спілкується з цього приводу з головнокомандуючим щодо безпосередньо складу. І все це відбувається вже після того, як узгоджений мандат. Зрозуміло, що дискусія навколо цього питання ще ведеться. Пане генерале, вам дякуємо за участь в сьогоднішньому ефірі «Голосу столиці», ну і, зокрема, про те, що поділилися інформацією з українською громадськістю в рамках платформи дискусійної. Дякуємо за те, що сьогодні були в студії «Голосу столиці». Міжнародний експерт з миротворчих місій ООН, фінський генерал Яков Оксанен був з нами в студії. Ми дякуємо пані Наталі за допомогу із перекладом. Ефір «Голосу столиці» триває. 13 година в столиці.